Клементе. Невеличке містечко між Лос-Анджелесом та Сан-Дієго, рай для серферів, вільних музикантів та кіз, які можуть спокійно розгулювати центральними вулицями і безкарно обглодувати пальми. Особисто ми частенько сюди навідуємося через те, що містечко завжди кишить молоддю, незалежно від пори року. Тут повний драйв. І взагалі, воно дуже не схоже на типову приспану американську глибинку. Переповнені ресторани, веселі засмаглі люди, запружені пляжі, попри те, що на вулиці листопад. Про близькість Різдва нагадують, звісно, нарядно прибрані вулиці. Та ще знижки у крамницях, якими залюбки зловживають ті туристи, що не серфери. Навіть дивно, що таке драйвове містечко носить вкрай поважну назву з приставкою «сан», що в перекладі означає «святий». Виникає слушне запитання – хто його так назвав? У назви насправді є кілька версій. Колись давно у неконтрольованих водах любили промишляти пірати. Не виключено, що хтось із морських вовків вирішив усісти і зробив це саме тут. Безпечнішого місця на узбережжі годі було знайти. На місці, де сьогодні товчуться туристи, тулилося кілька халабут, що стали прихистком для рибалок. Розвиватися місто почало 100 років тому, але про це я розповім трошки пізніше. Існують дві версії толкування, чому це містечко називається Сан-Клементе. Перша версія – це зрозуміло приставка «Сан», що це містечко названо на честь святого. Інша версія, яку ми будемо перевіряти і до кінця репортажу ми вияснимо, правда це чи ні, що Клементе – це був просто пірат, який прийшов сюди на узбережжя океану і вирішив промишляти тут, не знаю, чим промишляти, ну чим там пірати промишляли, грабувати чи що. Словом, розберемося. Ми вирішили сісти на цей гарний червоний яскравий автобус і подивитися містечко із його неіснуючих вікон. Ну і заодно дізнатися про історію міста. Ось тут такі дерев'яні лавиці. Автобус зроблений у вигляді такого, ну, корабля, можна сказати. Дерев'яна обшивка. Ось можна буквально бути присутнім і дотичним до всього, що відбувається на вулиці, тому що у вікнах немає скла. Ну і вже дорогою я почала гуглити інфу про те, звідки і коли те Сан-Клементе взялося. І нагуглила я наступне. Звісно, першими головними тут були індіанці Хуанено, аж поки не підрулили іспанці. Землі ці були практично незаселені. І аж допоки у сусідньому Сан-Хуано-Капістрано, про яке я розповідала торазу, заснували місію. Церковники на чолі із священником Джуніперо Серра потребували робочої сили, і навколо місії почали утворюватися села. Але однаково глобально осідати тут ніхто не збирався. Подякувати за місто треба екс-меру Сіетла Оле Хенсону. 100 років тому він вирішив разом зі своїм синдикатом купити тут 2000 акрів землі для висаджування бавовни. Ви здивуєтеся, чому екс-мер мегаполісу обрав таку глухомань? А тому і обрав, що глухомань. Чи, як він охарактеризував ці землі, для тих, хто втомився від великого міста. Ну, я вам скажу, що більш дебільної розваги, ніж отак от кататися на автобусі, важко собі уявити, тому що точно так ви могли кататися собі на машині, але, ну, напевно, в цьому є якийсь дитячий кайф. Просто провестися містечком незнайомим на автобусі червоного кольору без вікон. Автобус весело мчав собі вузькими вуличками, гальмував ніби мимохідь, випускав і запускав у себе пасажирів, а ми обирали собі милу серцю зупинку, аби виплигнути і роздивитися як слід все, що неможливо роздивитися на ходу. І тут несподівано перед моїми очима ну і що? Як середина листопаду на вулиці. Знаєте, ялинка ще нікому не заважала. Навіть тим, що валяються на пляжі чи ловлять хвилю на дошці. Просто треба звикнути, що все може бути в одному пакеті. Засмага, пляж, ялинка, Різдво, новорічні акції і люди, які їх обожнюють. Можливо, саме вони якраз і допоможуть мені розібратися із походженням назви міста.
я, якщо я не з'ясую, хто ж такий був той Сан-Клементе? І питання до всіх було одне й те саме. Чому його іменем назвали місто? І чи має шанси на життя історія про піратів? And our English is not that good, so sorry. Okay, thank you, sorry. No idea. Thanks, sorry. Who was San Clemente? That I don't know the history. Результати і висновки. За перше, половина людей не розмовляє англійською від слова зовсім, і цим не париться, обмежившись мовою іспанських колонізаторів. За друге, крім Вікіпедії, відповіді, як бач, мені ніхто не дасть. Ну ок. Ну що ж, раз мені не вдається з'ясувати, хто ж таки був Сан-Клементе, єдине, що мені залишається зробити, це загадати бажання. Тому що це перша ялиночка, яку я побачила в Каліфорнії, незважаючи на те, що на вулиці всього лише середина листопада. Пошуки істини завели нас у глухий кут. І ми вирішили вернутися до океану, щоб зустріти захід сонця. До речі, відповідь на наше запитання виявилася максимально простою. Сан-Клементе – це по-нашому як Святий Миколай. І назвали місто на честь острова, який іменується так само вже 400 років. І пірати тут ні до чого. А ось захід сонця вартий, аби сюди приїхати. У наступних випусках ви дізнаєтеся, як відносяться до українців у американській глибинці. Because we support Ukraine and all their efforts. Як не треба робити поспішних висновків, коли ви рушаєте у невідоме. О, ні-ні-ні, я забираю всі свої слова назад. Ніяка це не діра, ви зрозуміли. Хоч це є малесеньке село, але воно є одне з найкращих у світі. І запам'ятайте його назву. О, хай! Словом, залишайтеся з нами. I'd rather have a yacht.